Тетяна Левицька, жителька села Кандибіне, разом з односельцями приїхала до Константинівської сільської ради, аби виступити проти призначення старостою в її селі Олексія Кіденка. Говорить, голова Константинівської об'єднаної територіальної громади Антон Паєнко самостійно обрав кандидата. Жителі села збирали підписи за іншого. Ми зібрали підписи. У нас село не дуже велике, але ми зібрали 204 підписи в підтримку свого старости. Але нам зробили, оформили зверненням, зареєструвались, але нам його повернули. Олег Онищенко, окружний депутат від села Новопетрівське, говорить, перша сесія, яку проводив голова Константинівської ОТГ Антон Паєнко, відбулась без регламенту. Кандидатів від його округу на посаду старости голова обрав самостійно. Все, що тут робиться, ну, я вважаю, як депутат, незаконно. Значить, з чим це зв'язано? Старост, ну, депутати, скажімо так, мають своє слово, і я говорив про це з Антоном Миколайовичем, що він повинен був запитати депутатів, хто вважає. Він що собі за нужне, одну кандидатуру, одну людину записав, це бувший працівник нашої сільської ради, вона, ну, по паспортам, там, по обліку воєнному. От більше нікого не хочуть слухати і бачити. Люди вимагали бути присутніми на пленарному засіданні. До них вийшов Антон Паєнко, голова Константинівської ОТГ. Виберіть, будь ласка, 5 представників, які ви вважаєте, щоб вони були присутні на пленарному засіданні. 5 представників вибираєте, і вони заходять разом з депутатами на пленарне засідання. На другій позачерговій сесії Костянтинівської ОТГ обрали старост в округа з центрами в селах Баловне, Себіна, Новопетрівське, Гур'ївка. За кандидата від села Кандибіна Олексія Кіденка депутати не проголосували. Коли забирали вас обличчя в Кандибіна, ви не пішли до Лівівська, ви приїхали до мене. І я пішов відстаювати права людей. Шановні присутні. Закрийте, будь ласка, де, ну куди ви людей зараз запускаєте? Ви порушуєте всю цю. Вийдіть, будь ласка, ви по карантинним мірам, ви порушуєте всі карантинні міри. Протести та зауваження від людей були і щодо кандидатів на посаду старост сіл Себіне та Новопетрівське. Деякі депутати покидали сесійну залу. Ви що, шуткуєте? Геть громаду несу. Ви людей питали, ви слухання робили людські. Голова Константинівської ОТГ Антон Паєнко говорить, ці кандидати законні. Те, що сам подавав кандидатів, не заперечує. Таке рішення обговорював з депутатами. Є депутати, які обрали люди, є представники, це їхні представники. І це погоджувалося з депутатами. За більшості голосів з депутатів ми розглянули цю можливість призначити цих людей. Плюс моє опитування, з якими людьми я маю працювати. І знову-таки я вам повторюю, що є це закон, і його ніхто не порушив. Кандидатур на посаду старост сільських округів мають подавати депутати, говорить юрист Андрій Зінченко. Легітимність – це схвалюваність населенням. Законність – це відповідність закону. Тобто, якщо питання прийнято поза регламентом, то це підстава для того, щоб його оскаржити. Нагадаємо, за новим адміністративним поділом України до Константинівської ОТГ увійшли 6 сіл – Константинівка, Баловне, Кандибіна, Себіна, Новопетрівське, Гур'ївка. Разом жителів в громаді близько 10 тисяч. Ольга Руда, Юлія Філімо. Новини на Суспільному. Миколаївщина.